Це Галерея Сіті і ведуча Катерина Рай. Ми знову продовжуємо дивувати вас мистецтвом. Ми шукаємо кращі події, щоб потім розказати про них вам. Про високе мистецтво земними словами. Так що дивіться Галерею Сіті. Чому Париж смачніше для українських художників? Таємниці імміграції легенди Антона Соломухи. Фотографії як спосіб рятувати людей від виселення з рідного будинку. Проект Євгеній Білорусець. Як на лондонському вокзалі вкрали скрипку Страдіварі? Хто вкрав роботи Пікассо?